Кораген. Без жука і без проблем. Відбулося засідання Ради Україна-НАТО, і після цього засідання було доволі таки багато заяв, якраз які стосувалися і наступу росіян, і Харківщини, і взагалом, що відбувається на фронті в Україні. І от, зокрема, вчора ситуацію коментували командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі і також голова військового комітету Альянсу Роб Бауер. І от обидва генерали заявили, що на цей момент виглядає так, що у росіян не вистачить сил на стратегічний прорив на півночі Харківщини. От, наприклад, за словами Каволі, кажуть він, що росіяни ще не мають такої кількості сил і засобів, які саме зараз необхідні для якогось стратегічного прориву. І от цитую, каже, що понад те, що вони не мають навичок і спроможностей, щоб діяти в масштабах, необхідних для використання будь-якого прориву для отримання стратегічної переваги. Вони здатні досягати локальних успіхів, і дещо з цього вони вже зробили. Ну, от ми дійсно бачимо зараз з вами і по карті Deep State, і по повідомленнях від Генштабу, що деякі локальні успіхи у росіян є, але якщо говорити про стратегічні якісь прориви, то наразі про це говорити не можна. Окрім того, так, ще також говорили і про те, що зараз перебувають генерали у дуже тісному контакті із українськими колегами, і от впевнені, що вони втримають оборону. От своєю чергою очільник військового комітету Альянсу наголосив, що ситуація на полі бою з наступом Росії на Харківщині не змінилася до такої міри, щоб українська влада була готова сісти за стіл переговорів і почати ці переговори. От зацитую, що сказав Бауер, каже, що українські сили повернули собі 50% території, яку Росія захопила на початку війни. Тож зараз російські війська відвоюють цю територію, але це не є стратегічним просуванням, це не є стратегічним успіхом. От нагадаємо, що насправді дуже багато і іноземних розвідок, і генералів говорять про те, що дійсно росіян все ще недостатньо сили засобів для того, аби окупувати чи Харків, чи зробити якийсь стратегічний прорив. Насправді про це говорили і в нашому головному управлінні розвідки. Але от, наприклад, вчора розвідка Міністерства оборони Великої Британії також зазначила в своєму звіті, що вважає малоймовірним, що Росія наростила достатньо бойову міць, щоб захопити Харків без залучення своїх додаткових сил в цьому регіоні. Тож бачимо, що от такі от заяви лунають від НАТО, від топ-генералів, які оцінюють ситуацію, яка складається зараз на Харківщині, лише такими деякими локальними успіхами росіян, але зовсім не стратегічними проривами, про які, власне, росіяни самі говорять. Отже, крім того, що у НАТО активно обговорюють можливості росіян прорвати фронт і, власне, сумніваються і скептично до цього ставляться, і критично стосовно можливостей Росії розвинути який-небудь успіх на Харківщині до оперативного рівня, скажімо так, у НАТО також говорять не публічно уже в цьому разі обговорюють можливість відправки інструкторів до України. Цю тему висвітлює The New York Times, американські журналісти написали про те, що багато країн-членів НАТО поміж собою не публічно в деталях обговорюють, як можна Україні допомогти пришвидшити логістичні процеси під готовки українських військових, аби вони не їздили у великій кількості за 3-9 земель, що називається, до Німеччини, до Великої Британії, в інші європейські країни. Це все забирає час, і час, власне кажучи, зараз є найважливішим або одним із найважливіших ресурсів на цій війні. Відповідно, розглядають можливість допомогти підготувати безпосередньо в Україні 150 тисяч українських військових, як найближче до лінії фронту, на українській території, скажімо так. Ясно, що близько до лінії фронту інструкторів ніхто відправляти поки що не готовий у Північно-Атлантичному альянсі, але розглядають, наприклад, варіант розміщення таких центрів підготовки десь на заході України. Львів у цьому контексті The New York Times згадує. Однак пишуть про те, що і у Львові небезпечно, оскільки місто Львів неодноразово росіяни ракетами обстрілювали, як і інші об'єкти на заході України. Відповідно, поки що це питання на такому етапі дискусії перебуває, однак вже той факт, що не відкидають однозначно таку ідею у Північно-Атлантичному альянсі, він вже вселяє надію. Зараз тривають просто розмови і дискусії, обговорення, як втілити цю ідею, як саме Україні можна допомогти саме з інструкторами і з логістичною підтримкою якраз підготовки українських військових. І кажуть, що дійсно поки що базовим таким робочим варіантом обговорення є розміщення
розміщення подібних баз на заході України. І кажуть, що саме Україна звернулася до Альянсу, до НАТО з таким проханням, мовляв, зараз ми будемо проводити масштабну мобілізацію, і аби пришвидшити цю підготовку новобранців, потрібно би було скоротити відстані їхніх поїздок на навчання десь за кордон, і бажано проводити таке навчання зараз безпосередньо в Україні. На що НАТО готове наразі, принаймні ключові його члени-партнери європейські, а це саме Велика Британія, Німеччина і Франція, то це розташування певних ремонтних оборонних підприємств, які могли би лагодити техніку на українській території. Над цією темою, над цією ідеєю працюють дуже серйозно і намагаються її зараз втілити у життя. Стосовно інструкторів тривають дебати, однак ми вже почули позитивний фактично сигнал з боку Сполучених Штатів на цю тему. Там ключовий американський генерал теж висловився, і при цьому якраз публічно, теж американська преса про це пише, що на його думку в майбутньому відправка натівських інструкторів, західних інструкторів військових до України буде абсолютно неминучою. Ну, тим часом, дійсно, ми бачимо, що дуже різні заяви лунають із НАТО, і от ті червоні лінії, які раніше були так зафіксовані, вони дещо зміщуються, і от абсолютно інша риторика зараз лунає. Також вчора, окрім того, говорили топ-військові НАТО про те, що наша допомога Україні не обов'язково зупиняє росіян. Зокрема, про це говорив голова військового комітету Роб Бауер, і от він заявив, що навіть постачання військової допомоги Україні в необхідній кількості і без затримок не обов'язково стримуватиме росіян від наступальних дій. І от каже Бауер, що треба розуміти і пояснювати, що все, що ми робимо, не обов'язково завадить росіянам також щось зробити. Все, що ми можемо зараз зробити, це переконатися, що українські збройні сили максимально підготовлені і мають належне обладнання та боєприпаси. Якраз для того, аби протистояти будь-якому наступу росіян. А те, що ми робимо і як ми допомагаємо українцям, не обов'язково мусить зупинити росіян. Тому от каже Бауер, що росіяни будуть продовжувати наступати, тому що вони не досягли станом на зараз жодної зі своїх стратегічних цілей. І саме тому вони продовжують цю війну. І саме тому Україна мусить продовжувати, скажімо так, далі рухатися, окрім того факту, що вони хочуть повернути свою територію, яку в них забрала Росія. Тож все це означає лише те, що росіяни абсолютно не збираються зупинятися, а країни НАТО, наші партнери, мають продовжувати нам допомагати і всіма видами озброєння і от тією підтримкою, яка зараз є. Найгучніша заява якраз стосовно інструкторів НАТО, яка пролунала вчора, вона прозвучала від генерала Чарльза Брауна, саме голови Об'єднаного комітету, начальників штабів США, фактично таким собі американським головкомом, якщо можна його так назвати. Він в коментарі, власне, до цієї теми назвав відправку натівських інструкторів, або ж навіть американських інструкторів до України неминучою подією, але в майбутньому. Не зараз. Зараз фактично Сполучені Штати не готові до відправки своїх інструкторів до України, принаймні на державному рівні. Ми знаємо, що є низка дрібних приватних ініціатив, коли відставні американські військові працюють з українцями, з українськими і офіцерами, і сержантами, і рядовим складом, але на державному рівні жодної такої програми не існує у Вашингтоні, у Сполучених Штатах. І зараз Чарльз Браун заявив важливу річ, фактично, що цей підхід може в майбутньому змінитися. Коли саме він не каже, але на його думку неминучим є факт той, що в майбутньому доведеться західним партнерам Україні допомогти і людьми. В першу чергу інструкторами, які зможуть готувати українських військових, новобранців, підвищувати їхній рівень ефективності на полі бою.